Чим більше я вивчаю фізику, тим більше мене вражають відкриття прихованих механізмів законів природи. Як можна бути впевненим, що ця математична реальність насправді не якась там гра або симуляція? В процесі дослідження я виявив дещо дивне. Коригувальний код. Коригувальний код забезпечує роботу браузерів. Так звідки він взявся в рівняннях, які описують кварки і лептони і суперсиметрію? Зробивши для себе це відкриття, я навряд чи зможу назвати таких, як Макс, божевільними. По-вашому, якщо копнути глибше, можна виявити код, який лежить в основі космосу?